Ваня, держи все. Ой, ты, бля! Жесть! Ой, кучеряво, ми з тобою пережили, я тобі скажу. Ворогу це був просто тоже. Ой-ой-ой. Ні, тут люди з давлением тут не можуть кататись, бо в мене вже, наприклад, щось пішло не так. Я вже ригну зараз. Короче, кума в мене просто скажена, вона рже. Я вже чую, що мені вже погано, не знаю, що мені робити. Ой, божечко, мій боже. Я рже з тебе. Мене з давлением проблеми вже кучерява. Паша! С давлением конкретные проблемы. А кума не может. А у меня с давлением проблемы, вся морда красна, все.